Друзі, телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Після невдалої спроби підйому танкер «Дельфі» змінив положення і знову забруднює море нафтопродуктами. Нове скандальне будівництво «Простір» на Шмідта може початися вже найближчим часом. Сесія міської ради дала дозвіл. Мансарда на одеській напівциркульній будівлі за дюком визнана законною. Суд не побачив доказів, що пам'ятник архітектури є пам'ятником. Відбулася презентація міжнародного фестивалю одеської пісні «За всю Одесу». Невдала спроба евакуації затонулого біля пляжу «Дельфін» танкера «Дельфі» тільки погіршила екологічну ситуацію. Пошкоджене судно змінило положення і знову забруднює море нафтопродуктами. 18 липня при спробі повернути судно і поставити в пряме положення використовували два малопотужні буксира і неміцний трос. При повному навантаженні він лопнув, а танкер лише трохи змінив положення, піднявшись приблизно на півметра. На місці побував голова громадської організації «Зелений лист» Владислав Болінський. Як з'ясувалося, підйому судна заважає підводна скеля, обійти яку буде складно. Бонневі загородження пошкоджені і не виконують своєї функції, а контролю за їх станом немає. Нафтопродукти продовжують розтікатися по воді. Его поднятии частично излилось все содержимое, в том числе через свечи, которые я уже говорил. И вот именно поэтому здесь пленка находится. Боны не являются эффективным препятствием для пленки. Сейчас я вам покажу почему. Вот, к примеру, здесь вы видите, боны имеют свободный проход. Тобто вода свободно проходить і виходить. Коли евакуація судна не вдалася, адміністрація морських портів України відповідно до законодавства дала вказівку капітану Одеського порту не продовжувати приватним компаніям дозвіл на роботу. Проводити операцію за рахунок власника будуть державні фахівці. Новий будівельний конфлікт назріває в центрі Одеси. Міська рада дала дозвіл на зведення багатоквартирного будинку «Простір» на Шмідта. Місцеві жителі вважають проект небезпечним. Приміщення на розі вулиць Малої Арнаутської і Лейтенанта Шмідта, де зараз розташовується стриптиз-клуб, збираються перебудувати в шестиповерховий будинок на 19 квартир з закладом громадського харчування та одним підземним поверхом. Отримано дозвіл міського управління архітектурно-будівельної інспекції на проведення робіт. Вони ще не почалися, а квартири вже продають. По сусідству з майбутнім будмайданчиком два пам'ятники архітектури – житловий будинок та будівля єврейського общинного центру «Мігдаль», де проводяться національні та інші культурні заходи. Місцеві жителі боються за збереження своїх будинків, як під час будівництва, так і після, коли бетонна споруда значно збільшить тиск на ґрунт. Ми опасаємося того, що може пройти якесь розрушення. Уже заказано техзаключення вдома, зараз производиться в інституті і чекаємо заключення. Після цього ми видаємо список, яких робот потрібно зробити, щоб предостеречь розрушення, ну, або деформації вдома. Питання про дозвіл на розробку проєкту землеустрою на 5,5 сотках, а насправді про затвердження проєкту будівництва, розглянула сесія міської ради 22 липня. Надійшла пропозиція зняти його з голосування. Там рядом находятся памятники архитектуры в очень неудовлетворительном состоянии. Более того, выданные градусловия ограничения нашим управлением архитектуры абсолютно четко указывают на том, что до начала строительства, собственно, заявитель, застройщик должен сделать экспертизу ближайших домов, в каком они состоянии, произвести все укрепительные работы и только потом приступить к реализации проекта. На сегодняшний день областное управление памятников архитектуры не дало никакого заключения застройщику. Геннадий Леонидович, вот эта бандура бетонная стоит впритык центру еврейской культуры «Мигдаль», вот вы видите, и есть опасность обрушения. Я прошу вас не допустить застройки данного объекта, как говорила коллега, до получения нужных экспертиз, потому что это может повлечь к определенному горю, потому что в этом центре находятся в основном дети.
Пропозицію про зняття питання підтримали 9 депутатів. 2 були проти, 1 утримався. 39 не голосували. Отже, переважна більшість депутатів Одеської міської ради – мертві душі. Навіщо тоді взагалі вони там сидять? Висловити своє ставлення до таких народних обранців одесити зможуть вже в жовтні. А поки вірна меру більшість дозволила віддати ділянку забудовнику. Ті ж 39 депутатів проголосували за. Якщо потрібно бізнесу, міська влада готова зробити все. Інтереси одеситів, нині живучих і майбутніх, в розрахунок не приймаються. П'ятий апеляційний адміністративний суд визнав законними будівельні роботи на напівциркульній будівлі на Приморському бульварі, де під виглядом реконструкції даху надбудували додатковий поверх. Суд не побачив доказів, що пам'ятник архітектури є пам'ятником. Приблизно рік тому одеський ДАБ скасував декларацію про початок виконання будівельних робіт в напівциркульному будинку, після чого було розпочато кримінальне провадження за фактом руйнування пам'ятки архітектури національного значення. Для того, щоб проводити незаконні будівельні роботи, власник використовував стару декларацію про початок таких робіт. ТОВ «Гранд Готель» задекларував, що об'єкт належить до другої категорії складності, в той час, коли ця будівля відноситься до вищої категорії складності – п'ятої, яка зобов'язує, крім подачі декларації, отримувати дозвіл на виконання робіт, написав голова ДАБ Олександр Авдєєв на своїй сторінці в Фейсбук. У лютому в рамках кримінального провадження прокуратура намагалася накласти арешт на будівлю, проте їм це не вдалося. І ось в серпні ми прийшли до того, що надбудова на даху напівциркульної будівлі визнана законною. Саме цінне – мотивація рішення суду. Суд не побачив доказів, що пам'ятник архітектури є пам'ятником. Мовляв, сам по собі факт наявності в будинку, який є об'єктом будівництва, статусу пам'ятка архітектури національного значення не відносить такий об'єкт до п'ятої категорії складності. Пам'ятник – не пам'ятник, коли суд на стороні забудовника напівциркульного будинку, написав Олександр Авдєєв. 23 липня відбулася презентація міжнародного фестивалю одеської пісні «За всю Одесу». За словами організаторів фестивалю, це подія, яка ставить перед собою мету струснути одеську культуру і нагадати сучасній Одесі про прекрасний і унікальний жанр «Одеська міська пісня». Перший міжнародний фестиваль одеської пісні «За всю Одесу» пройде з 13 по 15 серпня. Про Одесу написані сотні прекрасних пісень, і багато з них вже невіддільні від міста і її історії. Організатори фестивалю не хочуть, щоб пісні перетворилися в музейні експонати, а були живі. Одеса – унікальний город. Це єдиний город на землі, який має свій колорит, свою історію, свою культуру, свій язик, свою кухню і свою пісню. Я, як одесіт в п'ятому поколінні, знаєте, дуже переживаю, тому що Одеса в мені, вона тече в мені. І в силу обстоятельств культура міста, язик міста і колорит міста, він розпаряється. А чому б не зробити фестиваль і не передати цю пісню нашим дітям? Новому поколінню, скажімо так, наших дітей. Я маю в виду дітей 20+. На фестивалі виступлять артисти не тільки з Одеси. Як сказав організатор, не потрібно бути одеситом по народженню, можна бути одеситом в душі. Більш докладно розповів керівник оргкомітету фестивалю Ігор Корж. Фестиваль, на самом деле, називається міжнародний, і це не просто так, не якісь громкі, красиві слова. У нас є і заявки, і желання від представителей из США, из Израиля, из Европы. Пандемия, сложности с перелетами вносят свои коррективы, но у нас есть точное подтверждение от артистов. Не нужно быть одесситом по рождению, может быть одесситом в душе, чтобы выступить на этом фестивале. Знаете, как в той известной песне, да? Мне говорят, что я живу в Одессе, нет, это она во мне живет. В одеських міських піснях весь унікальний дух і колорит Південної Пальміри. Їх знають і співають в різних куточках світу. Одеські пісні – це головна визначна пам'ятка міста. Їх потрібно знати, слухати і співати, щоб новини про Одесу розходились по всій земній кулі. Хвастати не буду, но мені кажется, що ідея фестиваля багато років назад обсуждалась мною з Олександром Шаргородським, який являється главным человеком, хозяином, можно так сказать, наверное, да, фестиваля, идейным вдохновителем.
Поэтому меня пригласили еще и как артиста, специальным гостем на фестиваль. И еще, наверное, потому что я не коренной одессит, по бабушке одессит. Но у меня достаточно много песен, которые я написал о Одессе. И многие в мире считают, что я одессит. Ну, у этого фестиваля есть 3 дня и гала-концерт, который будет 15 августа. Моя команда «Деньги вперед», и я будем хедлайнером, верно. Насколько я знаю, в прошлом году фестиваль назывался по-другому, и проходит он теперь с новым названием «За всю Одессу». Я очень надеюсь, честно, вот, что в Одессе появится фестиваль, который будет на качественном уровне представлять тех артистов, которые заинтересуют публику. И публике захочется на них ходить каждый год. В этом основа вот, успеха фестиваля. Організатори запрошують всіх на перший міжнародний фестиваль одеської пісні «За всю Одесу», який пройде з 13 по 15 серпня в літньому театрі «Морвокзал». Карантинний режим і кардинальна зміна способу життя у багатьох людей стали приводити до депресивних і пригнічених станів. Психотерапевти радять побільше бувати на свіжому повітрі, заряджатися позитивними емоціями і займатися творчістю. Ситуація з карантином позначилася не в малому ступені і на психічному стані багатьох людей. Швидке руйнування звичного світу, способу життя зробило негативний вплив. І навіть у випадку зовнішнього спокою, зміни на глибинному або, як прийнято вважати, підкорковому рівні, часто призводять до серйозних наслідків. Недарма кажуть, що всі хвороби від стресу, а сам стрес у чергу, не що інше, як на фізіологічному рівні спазм. Як розповідає доктор психології, член Європейської асоціації психологів і психотерапевтів, директор Центру сімейної психокорекції та психотерапії «Таламус» Світлана Григорєва, закриті, замкнуті люди не в змозі справлятися з ситуацією, що виникла, або навіть звичайними побутовими питаннями. Але вибір в допомоги є завжди. По-перше, необхідно звернутися до психотерапевта, а по-друге, зуміти побачити красу навколишнього світу, а головне – свого власного. Хто знає, якими внутрішніми талантами володіє та чи інша людина. Насичіть свій мозк. Мозк працює через вот эти вот сенсорные каналы, получая информацию через таламус, кору головного мозга. И еще, когда мы очень внимательно, очень тонко и чувствующе взаимодействуем с окружающим миром, мы и чувствуем свой собственный стиль мышления, мы больше акцентируемся на самом себе и помогаем найти самого себя. Вот самая основная проблема – это то, что, ну, возможно, в какие-то адаптационные периоды человеку удалось найти себя в какой-то области, которая, ну, так, 50 на 50, подходит, не подходит, но период кризиса поднял противоречия, и очень важно услышать себя. Сама Світлана Григорєва, вже будучи успішним практиком, захистивши докторську в області взаємозв'язку поколінь, 5 років тому взялася за живопис, відчувши, наскільки крихкий і прекрасний світ природи. Квіти, сонячні відблиски, морські світанки і заходи, краплі роси і бризки бризу самі собою стали перетворюватися в майстерні акварелі, де навіть бутони іноді представляють портретну схожість з людьми. Совершенно від себе, без каких-то уроків живописі, це просто була необхідність. Почувствовать себя в связи с природой. Когда рисуешь, больше находишься вот в этом мгновении настоящего, потому что надо словить тень, свет, свет падающий, там тень падающую, свет отраженный. И ты просто проникаешь в этот миг секунды, в которой находишься. Вот все говорят, ощути себя в реальности, в настоящем, и тогда это будет лучше. Вот именно рисование дает возможности проникнуть в настоящее и удержаться в этом мгновении этого настоящего, перенося его на лист бумаги. Саме арт-терапія, за словами Світлани Григорєвої, допомагає вирівняти свій психоемоційний стан, уникнути депресії, замкнутості, догляду в себе. Мистецтво і рух, скажімо, звичайна прогулянка – головні способи корекції психоемоційного стану. Отже, і поліпшення здоров'я – глобальне значущої складової нормального життя людини. Бал білих чапель, так романтично назвали орнітологи тузлівських лиманів, чарівне видовище на мілководді, куди злетілися сотні білих чапель. Відео полювання птахів на дрібну рибу, записане на автоматичну камеру спостереження, виклав на своїй сторінці Facebook відомий одеський еколог Іван Русєв.
Сотні білих цапель злетілися на мілководді і активно полюють. Вони цілий день полюють в межах національного природного парку Тузловські лимани. Тільки настав світанок, а малі білі цаплі вже на мілководдях активно шукають їжу. Її зловити нелегко, але дуже необхідно, оскільки пташенята вже дорослі і чекають з нетерпінням в гніздах батьків з кормом. Багато пташенят вже вилетіли з гнізд і вчаться разом з дорослими добувати собі їжу. І так триває повний день, аж до темна. Скоро пора міграції, і потрібно набрати достатньо запасів жиру, щоб долетіти до Африки. Видовище такого неймовірного балу цапель просто заворожує, розповідає Іван Русів. Така активність птахів цілком з'ясовна. Саме розпал літа цаплі готуються до майбутніх осінніх перельотів в далеку Африку. А для подолання тисяч кілометрів шляху потрібно багато сил. Тому бал білих цапель в Тузловській Амазонії тільки починається. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 24 липня в Одесі змінна хмарність, вітер південно-східний 4-10 метрів на секунду. Температура вночі 20-21 тепла, в день 23-25 градусів тепла.